Farlone Sails – це дуже атмосферна інді-гра, в якій ви берете на себе роль мандрівника, що подорожує через постапокаліптичний світ. Ви такий малий, керуєте унікальним транспортним засобом, схожим на величезний катамаран. Корабель чи візницю, чи все це разом. Дбаєте про його справність, поліпшуєте та просуваєтеся далі, щоб лишатися в безпеці в цьому великому покинутому світі. Вітаю, піпли! Часто розробники вдаряються в масштаб, тому ми як ніколи цінуємо ті проєкти, які вміють вчасно зупинитися. На проходження яких ми витратимо вечір чи два, але які залишаться в нашому серці як ніяка інша. В цьому відео я розповім про 10 таких ігор, в які вам певно, що захочеться зіграти. Але спершу хочу нагадати, що на каналі проходить розіграш ось такої крутої бездротової 4К мишки від Дарио, Дарио A950 Pro, яку ви можете виграти, виконавши три прості умови, які я написав в описі та в закріпленому коментарі. Долучайтеся, шанси досить великі, а мишка дійсно крута. Окремо дяка всім патронам та спонсорам на каналі, ви натхнення та мотивація. Приємного перегляду і розпочинаємо. Отже, Farlone Sails. Гра розпочинається в пустельному зруйнованому світі, де вам доведеться подолати численні перешкоди, вирішуючи головоломки та досліджуючи навколишні ландшафти, а вони до біса привабливо страшні та атмосферні. Я обожнюю подібного роду ігри, і Far одна з таких. До того ж, вона чудово справляється з прогресією. Адже окрім відчуття того, що ти такий малий в цьому світі, потрібно постійно взаємодіяти з механікою руху. Наприклад, заправляти пальне, ремонтувати компоненти та використовувати різні механізми, щоб подолати складні місцевості, перешкоди тощо. Гра лінійна, але щоразу підкидає випробовування, нові локації і, що саме круто, робить це максимально вдало. Одним із головних особливостей Farlone Sails є її вражаюча візуальна естетика та дизайн звуку. Гра захоплює своєю мальовничістю, музика і звуки тут створюють неповторну атмосферу, яка підсилює відчуття самотності та пошуку. Пошуку того сам не знаю чого, але в цьому теж є сенс. Адже Farlone Sails – це не лише подорож, а й якийсь емоційний досвід, що змушує вас замислитися про втрати та надії. Ідеальна гра для тих, хто любить розмірені атмосферні пригоди з глибоким сенсом. Особисто я обожнюю цю гру. Journey – ще один чарівний шедевр від Джинови Чена та студії Dead Game Company. Це справжній витвір інтерактивного мистецтва, де гравець керує загадковою фігурою в плащі, знову ж таки, що крокує крізь нескінченну пустелю до таємничої гори. Гра також захоплює дивовижними пейзажами, чудовим музичним супроводом і безмовною, але емоційно насиченою історією, яка залишається в пам'яті надовго. За умови, що ви зможете відчути її глибину. Гра, яка полонила серця, певно, мільйонів людей. Вона всього на декілька годин і візуально здавалося б досить простенька, але це на перший погляд. Особливість Journey – це не зовсім звичайний кооператив, адже під час своєї подорожі ви можете зустріти іншого гравця, такого ж самотнього мандрівника, як і ви. І від вас залежить, чи розійдетеся кожен своїм шляхом, чи продовжите подорож разом. Цікаво, що ви не знатимете імені свого товариша і не зможете з ним навіть поговорити, проте це не завадить вам допомагати один одному, адже разом долати пустелю значно легше, ніж самому. Гра також вражає своїм мінімалізмом. У Journey немає ні тексту, ні діалогів, лише символічна взаємодія та емоції, які передаються через музику і візуальні образи. Це одна з тих ігор, що має бути в скарбничці кожного, адже вона змушує замислитися і відчути зв'язок навіть у світі, де слів немає. Котиків люблять всі, або майже всі. Вони такі милі, пухнасті. І знаєте, я не любитель котиків, і певно всі коти цього світу це відчувають, тому не люблять мене ще більше. Але менше обожнювати стрей від цього я не став. У цьому світі коти пережили всіх, навіть апокаліпсис. Тут вони надзвичайно винахідливі та розумні, вміють розгадувати головоломки і виконувати завдання як справжні андроїди, якими населений світ гри. Звісно, використання котозавра як головного перса в грі – це лише одна з привабливих фішок. Це коротка, але стильна, продумана та місцями зворушлива пригодницька гра про рудого мурчика, який загубився від своєї зграї. Одна з головних фішок гри полягає в тому, як реалізовано поведінку героя. Розробники дійсно постаралися, і котик у грі відчувається справжнім котиком. Ви можете побігати по клавіатурі, залишаючи на екрані безглуздий текст, наточити кігті об диван, скинути з полиць усе, що погано лежить, на думку того ж самого котика, або просто згорнутися клубочком і заснути. Все це в поєднанні з досить прикольною історією та чудовим левел-дизайном.
з мінімалістичною взаємодією, яка досконало прописана, з головоломками та додатковими активностями, які різноманітні та не нудні. До того ж, гра не ставить перед нами серйозних викликів, що робить її ідеальною для розслаблення після роботи або навчання в компанії цього рудого чуда. Дійсно, гра, яка хороша в усьому. У Telling Lies у нашому розпорядженні ноутбук заповнений відеофайлами, записами телефонних розмов між чотирма персонажами та матеріалами, знятими прихованою камерою. Щоб отримати доступ до цих файлів, потрібно вводити ключові слова в рядок пошуку. Далі ви переглядаєте відео та поступово відновлюєте всю історію. Сюжет Telling Lies обертається навколо агента ФБР, який проник у групу екоактивістів. У головних ролях тут Логан Маршал Грін, Анджела Сарафян, Олександра Шип та Керрі Біш. Гра вирізняється стилістикою та подачею. Адже не лише пропонує інтерактивний підхід до розповіді, а й закликає вас зануритися в складні людські стосунки та моральні дилеми. Кожен фрагмент відео відкриває якісь нові нюанси, і ви самі вирішуєте, як скласти картину з усього побаченого, що робить процес дослідження захоплюючим і досить напруженим. Гра також недовга, але за цей недовгий час вона все ж здатна зацікавити і заставити замислитися над героями, над їх вчинками і над загальною історією. No One Lives Under the Lighthouse, або Той, хто живе під маяком. Це захоплююча інді-гра від українського розробника, до речі, що поєднує елементи жахів і психологічного трилера, яка занурює вас у безодню невідомості. На перший погляд вона може здатися непривабливою. Ну, вся ця дивна, аж занадто піксельна стилістика і незрозуміла муть. Але мене особисто чомусь такі ігри приваблюють. От є щось в цьому візуалі, якась атмосфера. Ви граєте за наглядача маяку, чи ліхтарника, чи як його там правильно назвати, який отримує завдання доглядати за ізольованим маяком на безлюдному острові, замінивши попередника. На перший погляд робота здається рутинною, але з кожним новим днем атмосферу починає наповнювати тривога. Відокремленість від світу створює відчуття ізоляції, і незабаром ви починаєте помічати дивні події. Якісь таємничі звуки, незвичайні візії та таємниці, які невідворотно спливають на поверхню. Гра майже ніколи не дає підказок, але і загубитися тут досить складно. Гравець повинен досліджувати острів, вирішувати головоломки та взаємодіяти з об'єктами, щоб розкрити жахливу істину, що ховається під поверхнею. В кінці, на мою думку, гра все ж просідає, але її тривалість близько 3 годин це нівелює. Загалом, гра вартує уваги любителям подібної атмосфери. Ми, до речі, проходили її на стрімі. Приходьте на стріми. No One Lives Under the Lighthouse – це подорож у світ страху і невизначеності. Гра пропонує не лише ігровий процес, але й глибоке занурення у психологію персонажа, змушуючи вас ставити під сумнів свою власну реальність. Ідеальний вибір для тих, хто шукає унікальний досвід у світі інді-ігор. Маленька дівчинка потрапляє в підземний світ, населений магічними істотами, якимись балакуючими собаками, добрими козами, ожилими скелетами та багатьма іншими. Їй потрібно вибратися назад, але зробити це, звісно ж, виявиться непросто. На перший погляд, Undertale виглядає як ретро-гра в дусі класичних адвенчур, подібних до Легенди про Зельду. Але чим більше ви граєте, тим більше сюрпризів відкривається. Тренувальний манекен просить не бити його, а проста покрокова бойова система постійно підкидає якісь нові несподівання. Одного разу гравець зустрічає двох веселих скелетів на ім'я Санс і Папірус. Їхні імена взяті, до речі, з шрифтів Комік Санс і Папірус, якими вони спілкуються. Коротше, Undertale одночасно є якимсь великим жартом і іронічним переосмисленням знайомих відеоігрових тропів, а також проникливою історією про людяність. Досить круте поєднання. Тут, наприклад, замість того, щоб боротися з ворогами, можна з ними дружити, що часом виявляється ще й значно складніше. Як говорить нам автор гри Тобі Фокс, бути хорошим людиною – це справжній квест, що підносить нові виклики та досвід у кожному кроці. Ще одна дівчина-підліток Алекс вирушає на вихідні на невеликий острів разом з друзями. Під час дослідження місцевості вони натрапляють на печери, де за чутками відбуваються надприродні явища, якщо увімкнути радіо. Алекс, звісно ж, вирішує спробувати, і о диво, насправді на острові починають відбуватися дивні речі. Щось відбувається з часом, герої спілкуються зі своїми відображеннями і бачать власних двійників. Oxenfree натхненна підлітковими горорами з 80-х, але при цьому вона уникає прямого їх наслідування. Ця візуально витончена гра, виконана в стилі акварельних малюнків, в першу чергу привертає увагу не лише над природними сюжетами, а й системою стосунків між персонажами. До прикладу, ви можете вибирати, як Алекс відповідатиме своїм друзям, що врешті-решт вплине на розвиток сюжету.
Хоча програти тут формально неможливо, ваші стосунки з іншими персонажами визначають фінал гри. Ви можете допомогти їм налагодити життя або ж навпаки зруйнувати його. Oxenfree – це також не лише пригода, а й можливість дослідити складність підліткових стосунків у надзвичайній обстановці та оформленні. Хочу нагадати, наскільки важлива є підписка, лайк та коментар, а також подякувати всім цим прекрасним людям, які є спонсорами та патронами каналу. Якщо контент подобається, ти також можеш оформити спонсорство або підтримати разовим донатом мене особисто. Ще не забувай про мій телеграм та інші соцмережі. Дякую. The Still Wakes the Deep – це атмосферна гра в жанрі горор та пригод, що занурює вас у світ загадок і таємниць, розгортаючись на буровій платформі серед океану. Гравець бере на себе роль вимушеного дослідника у вигляді звичайного робітника тої платформи, який намагається розгадати причини таємничого зникнення екіпажу, що сталося при певних обставинах. На початку гри ви опиняєтеся на платформі в очікуванні Різдва зі своїми колегами. Після певного інциденту, проходячи тісні коридори та темні відсіки платформи, ви будете знаходити записки, предмети та інші докази, які допоможуть зрозуміти, що ж насправді сталося, а можливо і не допоможуть. The Still Wakes the Deep – це все ж проходняк, який вражає своєю візуальною стилістикою, але при цьому будучи більш глибинною грою. Графіка на Unreal Engine 5 достеменно передає деталі занепалої платформи, а звуковий дизайн підсилює атмосферу страху. Основний акцент гри – на атмосфері та оповіданні. Вона не покладається на класичні стрибки страху, а натомість розкриває глибокі теми втрати, самотності та людських страхів. Вона не відзначається геніальним геймплеєм, проте The Still Wakes the Deep стане ідеальним вибором для любителів інтерактивних драм, які готові поринути в темряву морських глибин і таких самих глибин людської сутності. Взагалі про цю гру, кому цікаво більш детальніше почути, я розповідав ось в цьому відео. Платформер жахастик із головоломками, чимось схожий на Лімбо, адже він мовчазний, а за атмосферою нагадує Little Nightmares, пропонуючи оригінальні та креативні головоломки. Що Лімбо, що Nightmares я в цьому випуску пропустив, бо якщо це набере активність, то випущу другу частину. У Dark ви мандруєте по снах хлопчика, який страждає від кошмарів. Досліджувати світ дозволено не лише зліва направо, а й по стінах і стелях. Крім того, ви можете змінювати перспективу, щоб заглибитися в сцену та відкривати нові шляхи для дослідження. Гра відзначається своєрідною графікою та атмосферою, як певна кожна з тих, про які я сьогодні розказав, яка затягує в таємничий і тривожний світ снів. Коротше, краще зіграти, ніж багато говорити. Якщо ви шукаєте щось у стилі творчості Playdead, Dark стане відмінним вибором для тих, хто любить поєднання загадок і страху в унікальному стилі та сеттингу. Пам'ятаєте, так? От я погано пам'ятаю, але і я грав у 8-біт на Денді та Сега. Є мультсеріали, які в далеких 90-х чи там в ранніх 2000-х роках були обов'язковими до перегляду для кожного хлопчини і дівчиська. Це Людина-павук, Бетмен, потім там якісь злюки-бобри, могутні рейнджери і, звичайно, що Черепашки-ніндзя. Ми прокидалися в 6 або 7 ранку перед школою, щоб насолодитися новими епізодами. А на вихідних взагалі був смак, адже 2 години повтору та 3 години улюблених черепашок. Пах. Ох. Ігор з улюбленими персонажами тут теж вистачало, в які можна було пошпілити за пузатим телеком з другом. Shredder's Revenge – це ніжне переосмислення класичних мордобоїв з черепашками-ніндзя, яке повертає нас до класичних героїв нашого дитинства. Геймплей тут до біса знайомий, але водночас і має сучасні елементи, хоча дійсно їх не так і багато. Гра з яскравою графікою та видовищними бійками прямо як раніше. До того ж, вона сама недовга. Ця гра – ідеальний привід зібрати друзів і разом відправитися у локальний кооператив на 4, щоб побороти Шредера та Кренга. Ностальгія тут у кожному ударі та у кожній сцені. Гру високо оцінили, і це не просто так. На цьому в мене все. Пишіть, які ігри знаєте ви по темі в коментарях. Не забувайте про розіграш мишки, діліться з друзями. Окремо дякую всім спонсорам та патронам, а також за вашу вподобайку та підписку. Всі посилання в описі. Бережіть себе і побачимось.